це дійсно така, так скажемо, велика проблема, оскільки ми з вами знаємо, що питання, які виникають внаслідок пандемії, вони стосуються не лише Соми та інфекційних хвороб, вони стосуються, по суті, всього, і у тому числі і психіки. І на сьогоднішній день ми знаємо, що пандемія COVID-19 є глобальним викликом для усієї системи охорони здоров'я. Коронавірусна хвороба має собі складну полярну патологію, яка, зокрема, впливає і на функцію центральної нервової системи. Ми бачимо дуже великі психічні, психологічні наслідки COVID-19. І треба сказати, що навіть люди, які перехворіли на COVID у легкій формі, мають віддалені психічні наслідки після цього захворювання. Без сумніву, це пов'язано з безпосереднім нейротоксичним впливом ковіду. Да? Що ми маємо внаслідок ковіду? Ми маємо системне запалення, яке призводить до збільшення протизапальних цитокінів, нерегулярної реактивності, змінення нейрохімічного профілю, патологічної перебудови нейрональних мереж. Окрім того, є гострий респіраторний синдром, який теж має вплив на психічний стан. Но окрім такого, так скажемо, внутрішнього фактору, внутрішнього стресу, є і зовнішні стресори, і сама по собі пандемія є психогенним фактором. І перебування в палатах інтенсивної терапії, страх за власне життя та життя близьких, різка зміна життєвого стереотипу, інформаційний стрес – це теж комплекс факторів, які призводять до розвитку психічних змін і порушень. Вони є різні. Є важка тривога та депресія – це, звісно ж, більше до лікаря-психіатра. А є дезадаптивні стани. І у разі дезадаптивних станів, то допомогу тут може надавати і лікар-інтерніст, лікар загальної практики, лікар-терапевт. Які оці наслідки COVID-19? Ну, перш за все, це емоційні порушення у вигляді депресії, тривоги, відчуття внутрішнього напруження з неможливістю розслабитися, дратівливість, підвищення восприємчивість до ранньо нейтральних подразників, ангідонія, втрата відчуття задоволення. Є м'які когнітивні порушення у вигляді труднощів концентрації уваги, порушення пам'яті, труднощі при плануванні та організації якогось робочого процесу. Яскраво виразний станічний симптомокомплекс, інсомнія, сексуальна та вегетативна дисфункція. І ось я хочу вам представити такий клінічний кейс. Це дуже часто зустрічаючиеся скарги, які пред'являють хворі, які перенесли COVID-19. Хворі 37 років, перенесла COVID. Скарги на загальну слабкість, швидку втомлюваність, відчуття виснаженості, порушення сну, вона не може спати без надійних засобів, немотивована тривожність, дратівливість, гіперстезія, гіперреакція навіть на якісь там незначні зовнішні подразники, громкий звук, ярке світло, знижений фон настрою, раптові напади плачу, ангідонія, нічого радують, нічого не доставляє задоволення, ні якісь позитивні емоції, ні сміх дитини, ні успіхи на роботі. Знижена лібідо, відмічає проблеми з концентрацією уваги, вона не може зосередитися, їй важко виконувати свої професійні обов'язки, оскільки важко запам'ятовувати нову інформацію, особливо, якщо вона складна за змістом, і це потребує більш часу, ніж в звичайному стані. Тобто такий ось портрет пацієнта з дезадаптивним станом внаслідок ковіду. У нього будуть ознаки легкої депресії, тривожності, астенія, ангідонія, м'які когнітивні розлади, сексуальна дисфункція, порушення сну. Коли ми провели психодіагностичне дослідження, ми побачили субклінічні показники за клінічними шкалами тривоги та депресії, помірні показники нервово-психічної напруги та високий рівень соціальної фрустрованості.
Що нам у такому випадку робити? Ну, взагалі-то дезадаптивні стани, психічні розлади, особливо тривожно-депресивні стани, вони завжди супроводжуються великою кількістю міфів, які ми постійно з вами розвінчуємо. От мені дуже подобаються такі міфи у коміксах, які малює художниця Женя Ленік. І найбільш часто міф, що тривогу, депресію взагалі не потрібно лікувати. Треба більш рухатися, подорожувати і все мене. Ну, насправді ж, ми знаємо з вами, що це не так. І для того, щоб допомогти нашому хворому, нам, звісно ж, потрібно використовувати методи і фармакотерапії, і психотерапії, і психоосвіти. Якщо ми кажемо про методи фармакотерапії, які може, відповідно до закону про психіатричну допомогу, в межах своєї компетенції використовувати лікар загальної практики, сімейної медицини, лікар-терапевт, то, перш за все, як препарат першої ланки вибору, можна використовувати сафрон. Це дуже цікавий препарат, який є комплексом екстракту шафрану, екстракту кореня куркуми та магнію В6. У чому його ефективність? Знов-таки у комплексній дії. Шафран сприяє поліпшенню настрою, зняттю нервового збудження, зменшенню тривоги та роздратування. Тобто він призводить до підтримки нормальної роботоспособності нервової системи під час підвищених психічних та розумових навантажень. А навіть звичайне навантаження, розумове, фізичне, звичайно, для здорової людини, воно є надмірним, підвищеним для хворого на ковід. Тому саме шафран тут дуже допомагає подолати наслідки стресу. А відома його ефективність як коректора сексуальної дисфункції, а також ми знаємо, що вже після 10-го дня терапії відмічається достоверна нормалізація якості сну і, що головне, глибини сну, тобто є відчуття відпочинку після сну. Про куркумін відомо вже давно, ми знаємо і антиоксидантний його ефект, і імуномодулюючий, і антиастенічний ефект. І взагалі-то куркумін сприяє підтримці нормальної когнітивної функції, так скажімо, допомагає збалансувати настрій, поліпшуючи управління стресом. І знов ще один міф. Да? Це все не від неробства, це не справжня хвороба, навіщо взагалі тобі лікар? І дуже часто оточуючи таким відносинам додають додаткового стресу для осіб, які страждають на тривожно-депресивні розлади, на розлади адаптації. Тому дуже важливим здесь використання і методи психологічної підтримки, психотерапії, психоосвіти. Я, звісно ж, зрозумію, що лікар-терапевт, ну, в нього десь і немає високої компетентності, як лікаря-психотерапевта, в нього не так много часу, тому я зараз хочу вам розказати, ну, про ті такі прості базові речі, які лікар загальної практики теж може робити у спілкуванні зі своїм хворим. Що стосовно психологічної підтримки? Ну, по суті, це ідентифікація та розуміння турбот пацієнта, допомога у подоланні стресових ситуацій. Ну, по суті, це емоційний супровід. Ми з вами знаємо, що з пацієнтом треба розмовляти, з пацієнтом треба комунікувати, він повинен відчувати підтримку лікаря. Психоосвіта – це інформаційна підтримка, обговорення з пацієнтом його тривог, пов'язаних з наслідками перенесеного ковіду, з метою усунення зайвого занепокоєння хворого. А, на жаль, знов-таки додатковим психогенним фактором є недостатня інформованість людини, що з нею відбувається, чому з нею відбувається і що у цьому випадку робити. І психотерапія, раціональна психотерапія, когнітивний тренінг та дуже така популярна все більше і більше в Україні біосугестивна терапія. Раціональна психотерапія, ну давайте знов-таки розмовляти з хворим, прорабатувати з ним якісь проблеми для нього питання. Когнітивний тренінг, шановні колеги, все дуже просто. У сучасних гаджетах дуже велика кількість різного роду програм, ігор, які спрямовані на когнітивний тренінг. І ви можете просто порекомендувати хворому потренувати свої когнітивні можливості. Ну і біосугестивна терапія, ми її вважаємо найбільш приємною у терапії станів дезадаптації.
Якщо ми кажемо про ефективність терапії, да, завжди в нас є певні критерії. Критеріями якості лікування у стані допомоги хворим з розладами дезадаптації, з тривожно-депресивними розладами є швидка редукція психопатологічних та соматовегетативних симптомів, відновлення повного соціального функціонування у сімейній мікро- та макросоціальних сферах, що дуже важливо, і що закономірне приведе до підвищення якості життя, до відновлення якості життя. І я хочу вам зараз розказати, які результати ми при використанні такої комплексної програми маємо у нашій клініці ментального здоров'я доктора Санка. До речі, це поки що єдина в Україні приватна психіатрична лікарня зі стаціонаром. Ми бачимо вже на другий тиждень терапії позитивну динаміку психічного стану за шкалою психопатологічної симптоматики. Зниження рівня тривожності як особистостей, так і ситуаційної вже наприкінці першого тижня терапії за шкалою Спілбергера-Ханнена. Достовірне зниження рівнів тривоги та депресії на другий тиждень терапії за основними психодіагностичними шкалами тривоги та депресії. А також підвищення соціально-психологічної адаптації та зниження соціальної фрустрованості вже на 10-й день терапії. І, звісно ж, підвищення якості життя. І по завершенню курсу ми бачимо значне підвищення якості життя з основними клінічними шкалами, шкали оцінки якості життя. І, звісно ж, нам потрібно постійно дбати про своє психічне здоров'я і, мабуть, крокувати за тим напрямком, який нам рекомендує Центр громадського здоров'я МОЗ. Це спілкування з іншими людьми, фізична активність, навчання, що ми зараз з вами робимо, допомога іншим і, що найважливіше, уважне ставлення до своїх думок, до своїх емоцій та до своєї поведінки. Це значно покращує і наше самопочуття, і наше психічне здоров'я. Я дякую вам за ваш час та увагу. Бережіть себе та своїх близьких.